В ефірі новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Прем'єрний показ мультидисциплінарного проєкту «Розділові» відбувся у міському будинку культури. Хмельницький став одним із 5 міст України, де його презентували, каже менеджерка проєкту Тетяна Мандзюк. «Розділові» – це перформанс українського поета Сергія Жадана. Свої вірші він зачитував у музичному та відеосупроводі. В Хмельницькому не було представлено цей проект, хоч цей твір, хоча він існує вже декілька років. Просто раніше от попадали інші міста, а зараз от спланували цю історію. Тетяна Мандзюк додає, учасники проекту «Розділові» зустрічаються тільки раз у рік під час презентації нової програми. Це дуже особливий проєкт, одразу треба зазначити. Його учасники живуть в різних містах, навіть в різних країнах. Тобто музиканти у нас приїхали з Польщі і з Білорусі. І учасники цього проєкту, вони мають дуже багато власних якихось там індивідуальних творів, проєктів, кожен в своєму напрямку. Але от раз на рік, ну не применшую, насправді раз на рік вони збираються в Розділові. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці та 4 у Хмельницькому в ніч проти 18 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. В обласному центрі правоохоронці зафіксували 2 дорожньо-транспортні пригоди. Одна ДТП сталася на вулиці Трудовій. Травмованих немає. Друга аварія сталася на вулиці Інститутській. 24-річний водій на пішохідному переході збив 19-річну дівчину. Її ушпиталили. В крові водія лікарем-наркологом виявлено 2,25 проміли алкоголю при нормі 0,2. Патрульні зафіксували 50 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 55 викликів. Допрем'єрний показ української стрічки «Чорний козак» покажуть у Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Про це повідомив продюсер фільму Анатолій Базильчук. За його словами, Хмельницький – друге місто, де покажуть фільм. Далі стрічку «Чорний козак» представлять у Тернополі, Полтаві та Києві. Вперше фільм «Чорний козак» продемонстрували у Черкасах. Стрічку створювали 10 років. Сценарій до «Чорного козака» писав Владислав Чабанюк у співавторстві з Олександром Лірником. Події фільму відбуваються у 17 столітті. Це історія кохання козацької вдови Гани та проклятого козака. Хмельницький – друге місто, тому що зараз у Хмельницькому дуже багато військових, а ми збираємо касу фільму, направляємо на реабілітацію воїнів, які постраждали під час бойових дій у зоні АТО. Тому, відповідно, Хмельницький – другий, оскільки хочемо залучити до цього воїнів і показати фільм воїнам. 19 о 19.10 в кінотеатрі імені Шевченка. Це буде попередня зустріч із творчою групою перед початком сеансу, потім перегляд фільму і потім ще спілкування із режисером на тему побаченого. Допрем'єрний показ фільму «Чорний козак» відбудеться 19 жовтня о 19.00 у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Спортсмени Хмельниччини у складі збірної України здобули командне золото Чемпіонату Європи з бойового самбо у Чехії. Участь у цих змаганнях брали 220 самбістів із 14 країн Європи. Президент обласної федерації бойового самбо Олександр Марчук повідомив, чемпіонат Європи відбувався одразу після Чемпіонату світу з джиу-джитсу. Спортсмени змагалися 3 дні поспіль і мають нагороди, каже Олександр Марчук. Мають право виступати в чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи спортсмени, які попали в списки, в міністерські списки за результатами чемпіонатів України. Тут було наших представників 5 чоловік, один по травмі знявся, Феді Рябков став 5-разовим чемпіоном Європи, Марчук Антон став серед юнаків 2-разовим чемпіоном Європи. Це представники Хмельницького, спортивний клуб «Комбати», і також Андрій Шамрай, друге місце зайняв серед юнаків старших, Пересвіт Шепетівка, і Гнатів Данило, комбат Хмельницький, зайняв 3 місце. Готували Рудіч Олег, Будзихівський Вадим, Марчук Олександр, Дмитрач Дмитро. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!